не повертаються сказати до вчорашнього чи до сьогоднішнього дня міністра економіки і торгівлі України. Ladies and gentlemen, we welcome at Ukraine Crisis Media Center Mr. Pavlo Sheremeta, difficult to say, up until today, the Minister of Economy and Trade of Ukraine for a briefing. Доброго дня. Дякую, Наталія. Я хочу, можливо, навіть трошки вас розчарувати, бо я не хочу говорити про вчора. Я взагалі ніколи не хочу говорити про вчора, бо воно мені вже сьогодні не цікаво. Вам ще, може, декому там цікаво, що, чому, а як, а що сталося, хто що сказав там і все решта. Післязавтра це нікому не буде цікаво. Тому давайте, як і мінімум, я почну з того, що я хочу говорити про завтра. Добре, тому що це насправді є важливо. Решту нашого життя, і ви, і я, ми з вами проживемо в завтра, в майбутньому. Так що у нас завтра? Завтра, працюючи з Департаментом макроекономічного прогнозування Міністерства економіки, очевидно, що вони дають прогнози, і очевидно, що вони дають прогнози не тільки на наступні півроку, вони дають прогнози на наступний там, рік, два роки. І я дивився на їхні прогнози, 15-16 роки, і сумно мені дуже було, тому що зростання в 2015 році прогнозується між 0,3 і 2%, і 16-й рік, ну, за їхніми прогнозами, десь в районі 3%. Тобто, якщо ми впадемо цього року на, так як прогнозується, на 6-7%, то нам треба буде з такою тенденцією років, не знаю, 3-4, для того, щоб вийти на той нуль, який у нас був всього-навсього в 2013 році, і це ще навіть не той нуль, який у нас був у 2008 році. І це достатньо сумно. До чого, чому я про це згадую, чому я зараз про це говорю? Я попросив їх, як ми можемо вийти на сильніше зростання? Вони кажуть, повною зміною парадигми. Ось про яке завтра я хочу говорити. Тому що, власне кажучи, мої 5 з чимось місяців в уряді, в більшості я намагався говорити, що ця парадигма нинішня не працює. Вона не працює ні зараз, ні ніяк не прогнозується, що вона буде працювати в майбутньому. І тому нам потрібно говорити про завтра під таким кутом. Як нам поміняти парадигму? А що таке парадигма? Парадигма – це дуже таке абстрактне слово. Давайте його конкретизуємо. Це структури, це процеси, це є люди. Одна з абсолютно таких, якщо я можу сказати, парадигмальних або цивілізаційних речей, це, наприклад, є ставлення до бізнесу. Не можна поплисти економіці нашої з вами країни, якщо держава буде ставитися до бізнесу далі з хижацьким ставленням. І причому, знову ж таки, мої багаточисельні поїздки по країні, вони також говорять, що чим далі ти від Києва, я не буду говорити про Київ, бо тут в мене перші 2 місяці пройшло на те, що я боровся з однією з інспекцією, з одним з контролюючих органів, який чомусь вирішив, що замість того, що треба було б робити, треба було б взагалі так прорейдерувати одну з таких підгалузей країни. Ну, начебто там поставили крапки над «і», начебто галузь в тих тяжких умовах, яких вона є, начебто там як може розвивається. Ну, вилізла інша, ви знаєте, одне з правоохоронних органів вирішило чомусь зайнятися. Замість того, щоб зайнятися, ну, я, звичайно, напевно, не маю сильно права там втручатися в те, чим їм треба займатися. У нас взагалі проблеми на сході країни, зокрема. У нас є чим займатися. Ось, їх зацікавили акцизи 11-го року. А давайте ми подивимося, хто, значить, алкогольні виробники, хто там ставив ті акцизи, чи не ті акцизи, на ті пляшки, чи не ті пляшки, 11-го року. Більш конкретно, якщо мова йде про змінення, знову ж таки, конкретно мова йде про зміну ставлення держави до бізнесу, мова йде, зокрема, наприклад, про скорочення, оптимізацію функцій і кількості контролюючих органів. Ці ідеї є на столі, і ми внесли свої маленькі 5 копійок в розробку цих ідей. Вони вчора лежали на засіданні Кабінету міністрів, їх потрібно приймати. Тому що оце ставлення, вороже ставлення, яке є, зокрема, виражається в тих самих інспекціях, які, я дякую Верховній Раді, з нашого уряду подання, заборонено робити перевірки до кінця року. Я отримую постійно, зокрема, від своїх інспекцій, постійно подання, а давайте ми тут трошечки поміняємо, а давайте ми зробимо тут маленьку інспекцію, бо дуже треба, бо як же ж так, як же можемо жити без перевірок там і так далі. Мало скоротити витрати і видатки цих органів на 70%. Потрібно зробити так, щоб система, парадигма змінилася. Друге,
Дерегуляція. Тут я радий, що саме тут, в цьому місці, ми разом з Дмитром Шимківим і з колегами представляли наші пропозиції, які також лежать на столі, які також можна просто брати. Я сьогодні в своєму завершальному слові, там, перед тим, як робити публічну заяву в соціальних медіа, зустрівся з керівниками керівництвом міністерства. Я думаю, що вони заслуговували там першу інформацію від мене, так, це правда чи неправда. Я казав їм також, друзі, пропозиції є, беріть їх, діліть між департаментами, вносьте постанови, вносьте закони. Це те, що якби я залишався, я би продовжував би робити. Ідеї нароблені, вони є по 6 ключових галузях, 150 ініціатив, сайт Easy Business in UA. Тут він представлявся, я надіюся, у вас була можливість на це подивитися. Готові пропозиції, можна робити. Податкова реформа. Уряд вніс свої пропозиції. 2 місяці перед тим Міністерство економіки завершило роботу своєї робочої групи, внесли свої пропозиції. Також, ну, абсолютно логічно і очевидно, що після того, коли почалася дискусія з Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів і фіскальною службою, була спроба знайти компроміс. А зараз відбувається цікава дискусія в суспільстві, чи ці ліки є достатні. Тому що, знову ж таки, на рівні парадигми, якщо ми беремо ліву частину, видаткову частину нашого бюджету, яка складна, вона перенасичена зобов'язаннями, і говоримо, ось є кінцева сума, цю суму нам треба залучити з доходів, далі ви знаєте, що відбувається. Далі все це ділиться на плани, плани розподіляються по областях, містах, районах, кварталах. В кварталах я маю на увазі не тільки фізично, а в першу чергу хронологічно, в часовому виразі цього часу, місяцях. Посуб'єктно органи виходять на контакт, скажімо так, з очікуванням і з вимогою отримати ці кошти, і їх можна зрозуміти, тому що і уряд можна зрозуміти, тому що ось що потрібно зараз покрити. Я є з лікарської сім'ї. Мій дідусь, хірург, говорив моїй мамі, лікарю, ендокринологу, що якщо дитина хвора, двома хворобами, там, наприклад, запалення і хронічна, там, скажімо, хвороба, ну, наприклад, печінки, так, є ліки, які можуть пошкодити одній хворобі, але допомогти іншій. Треба вибирати ту, яка зараз є найбільш критична. В даному випадку, якщо там медичному, наскільки я правильно розумів, якщо я розумів, є вилікувати запалення. Так, це трошки вдарить по печінці. Потім треба буде брати за печінку. Тобто лікувати те, що зараз найбільше гостре. Гостре, на мій погляд, є те, що бізнес лежить. Депресія бізнесу. І тут, між іншим, депресію тут антибіотиками не вилікуєш. Потрібен якийсь час, я не знаю, чи там вживати ліки чи ні, там є дискусія. Але, як мінімум, бізнесу потрібно довести, щоб він повірив, що є серйозні зміни в країні. Це через комунікацію, в першу чергу, через прості ідеї спрощення, реального спрощення податків, не просто перегрупування, а з усунення тих податків, які приносять мінімум, а коштують достатньо багато в адмініструванні. В суттєвому скороченні тиску. Так, нам треба виходити на суспільство, нам треба, напевно, виходити на міжнародні фінансові організації, говорити про те, що дивіться, давайте зараз, ось наш конкретний чіткий план усунення корупції, дерегуляції, спрощення ведення бізнесу, зменшення податкового тиску, через який ми піднімемо бізнес, який пізніше покриє нам ці видатки, які зараз тут є. Але поки що він може генерувати стільки-то. Допоможіть нам зробити, ну, перш за все, суспільство, напевно, якийсь певний треба діалог, що на цей час, можливо, треба буде скорочення, між іншим, уряд йшов на це двічі, на скорочення видатків. Крім цього, розмова з іншими кредитуючими організаціями, що на ці півроку ми справді, коли ми робимо справді глибинні реформи для того, щоб підняти бізнес, давайте подумаємо, як ми можемо покрити те, що нам не вистачає. І потім воно запрацює, бо ми це бачили в різних країнах. В Польщі воно запрацювало, в інших країнах, в Грузії запрацювало, в інших країнах. Податкова реформа на столі лежить, поки що, тому що зараз поки що це є пропозиції, які потрібно приймати. Я наполягав і наполягаю на тому, що точки зростання в Україні не є дві галузі, якщо ми говоримо про майбутнє. Це не тільки агро і енергетика.
ну давайте навіть, якщо ці дві галузі візьмемо і протягнемо трошки далі. Агромашинобудування, енергетичне машинобудування, а IT де у нас, а сервіс, між іншим, трудомістка галузь, вона б залучала б достатньо багато. Тобто є достатньо багато, значно більше, ніж дві, на мій погляд, точки зростання, про які ми можемо говорити. Для цього потрібен певний діалог з підприємцями і з промисловцями, тому що це вулиця з двостороннім напрямом. Не може бути тільки підтримки від держави. Вони повинні ставити перед собою амбіційні плани експорту. Більш ніж в даному випадку також повинна бути підтримка експорту, просування, програма просування експорту від держави. Ми про це говорили, я не буду зараз це вникати, тому що в тому числі в цьому залі з цієї трибуни ми про це говорили. Ми говорили про те, що цій програмі допоможе, вже допомагає ті зміни, які були зроблені в технічному регулюванні, три закони, які прийняті, два, які я вносив, вони не були нові, вони були там частково оновлені, але вони лежали 2-5 років. Закон про стандартизацію лежав 2 роки, закон про метрологію лежав 5 років. Я дякую Верховній Раді, що прийняті ці закони, плюс про безпеку харчових продуктів. Ще треба один закон прийняти про технічне регулювання, яке допомагає нашому експорту також. Закон про державні закупівлі, прийнятий з самого початку в березні, розроблений в квітні, прийнятий, суттєво зменшує кількість винятків. Розроблявся робочою групою під керівництвом і з активним залученням і громадських активістів, і відповідно департаменту нашого міністерства. Готове лежить на столі новий закон, також розроблений зараз нами, правда, є інший закон, розроблений Верховною Радою, там треба дивитися вже, який просувати, але суть того, що є ідеї нароблені про електронні державні закупівлі, які ще суттєво зменшують будь-які дірки, які можливі, корупційні дірки, які можливі в цій сфері, і осучаснюють саму цю сферу. Це є нова парадигма, це є завтра, розумієте? До цього нам потрібно йти. Нарешті, останнє, але як кажуть, не найменш важливе, а одне з дуже важливих речей. Готове питання реструктуризації міністерства, суттєво скорочення штатних одиниць, яке, напевно, точно мало би привести до суттєвого перегляду системи мотивації стимулювання, тому що нинішня вона не дає можливість в нормальних умовах запросити найкращих спеціалістів, які є в країні. Я коли торкаюся зараз про саме це вже, залучення людей, я виходжу, по суті, на центральну думку з приводу завтра. Людей потрібно залучати з завтрашніх, якомога більше, з завтрашніх, а не вчорашніх. Тому що вчорашні люди не зроблять завтрашньої системи. І так вони є частково незграбні, так вони не говорять тією мовою. Знаєте, я тут скажу так в обідній час, щоб трошки полегшити атмосферу. Знаєте, українська мова є взагалі хороша, бо там, в принципі, можна речення не завершувати. Я думаю, це вмієте і ви це знаєте. Так? Ну, там відмінки, і там мова багата достатньо на різні форми, на різні слова, синоніми. І головне, відмінки – це те, що відрізняє українську мову, наприклад, від англійської, де немає відмінків. Ось, і я, знову ж таки, отримуючи там документи в цій старій вчорашній системі, я просто читаю. Ну, от кожне слово розумію, думку не можу зрозуміти. Перш за все, я якось звик, що підмет, присудок, прикметник, час, місце. А там місце, час. Все. Ну тоді я можу зрозуміти підмет. Я перше, що робив, я шукав підмет. Хто? Тобто, ми повинні це зробити, чи нам повинні це зробити, чи хто це повинен зробити. Потім я шукаю присудок, так внести, розробити, відмовитись. І воно ж десь заховане, тому що, знаєте, пишеться речення таким чином, що це є, зважаючи на розпорядження таке-то, таке-то, незважаючи на відмову таких-то органів, на ці-то розпорядження, що, тому що треба прикритися себе зі всіх сторін, тому що раптом, якщо там, знову ж таки, течія зміниться і думка зміниться, то ми прикрились, розумієте? Я вам хочу сказати, що, звичайно, нові люди не дуже володіють цією мовою. Чи вони повинні володіти вчорашньою мовою? Англійська мова – це не просто, там, знаєте, англійська мова. Ми ж не вчимо церковно-слов'янську, староруську мову. Вона красива, напевно, і це історики вчать. Ні, ми вчимо англійську, а ще краще китайську. Англійська мова дуже проста. Підмет, присудок, прислівник, місце, час. Все. І я, ще раз, мова не про саме англійську, мова про мову, мова про культуру, мова про завтрашніх людей, які можуть говорити завтрашньою мовою і з бізнесом, і з суспільством, і з іншими країнами.
Я завжди виступав проти тільки люстрації людей, тому що люструвати треба в першу чергу структури і процеси. Ну, якщо вже там згадати, якщо про вчора, міністр, як і будь-який інший керівник, подає кандидатури на заступників міністрів. Ну, це абсолютно очевидна управлінська річ. Вона навіть зафіксована в постанові Кабінету міністрів. Воно не може бути інакше, тому що ну, валиться система, тому що а хто пізніше відповідає? Тобто, якщо керівник керівника починає протискати там, того чи іншого там, кандидата на ту чи іншу посаду, більше, я радий сказати, що за 5 з чимось місяців я різними шляхами, в тому числі там, деколи просто граючи там, німого, глухого і злегка такого кепкуватого, практично не зробив там, партійних призначень. І між іншим, в першу чергу, тому що там були питання по якості цих людей. Давайте ці речі виносити на конкурс. Це є майбутнє, це є завтра. Ми з вами, як громадяни України, заслуговуємо на те, щоб розуміти, хто займає ключові посади в країні. Їх не можна вносити з голосу, їх не можна протискати, ламаючи там того чи іншого керівника через коліно. Це є питання структури також. Люди нові завтрашні повинні внести завтрашні процеси. Ви, напевно, читали мої думки десь, я їх часто говорив, що я за 5 з чимось місяців не включив комп'ютер в себе в офісі. Я, очевидно, що був абсолютно технологізований, комп'ютеризований, ось, абсолютно в системі, але не в міністерській, тому що, виявляється, немає такої ну, чіткої міністерської, там, кабмінівської, наприклад, електронної системи. Я, між іншим, дуже радий також, що в новинах сьогодні, що Дмитро Шеньків, про кого я вже згадував, очевидно, що це ну, з його подачі, в першу чергу йде електронізація адміністрації президента. Хороша тенденція. Завтрашні люди приносять завтрашні процеси. Я намагався, я казав, дивіться, так, прийшов день, це був позавчора, прийшов день, коли я включу цей комп'ютер. Ну, якщо гора не йде до Магомета, тоді прийдеться ну, трошки пожертвувати гординою і підійти на зустріч. Так що б дізналося? Ми дізналися, що Windows в мене на комп'ютері стоїть неліцензійний, і Outlook в мене стоїть неліцензійний. Я кажу, люди добрі, в 21 столітті, в глобальній економіці, я не можу цим користуватися. Я не можу після цього в дзеркало на себе дивитися. В мене тут все абсолютно куплене, чесно, через iTunes, повністю легально, я сплю спокійно. Якщо я хочу, щоб заплатили, в мене був принцип такий, якщо я хочу, щоб заплатили за мої продукти, я повинен оплачувати продукти інших. І пісні інших, між іншим, з радістю це роблю, особливо для українських пісень. Хай отримують люди за свою інтелектуальну творчу працю. Windows неліцензований, Outlook неліцензований, переходьте, Павло Михайлович, ми зробили для вас систему. Я кажу, ні, я на це не прийду. Вони мені кажуть, у нас є ще одна ліцензія. Кажу, прекрасно. Давайте ця ліцензія буде, ну, мій комп'ютер буде останнім. Ми поставимо ліцензії спочатку на всі комп'ютери, а потім поставимо на мій. Тоді виникає питання, знову ж таки, і тут я вже з колегою, про кого я тільки що згадував, а може нам перейти на open source? Тобто, ну, є багато безкоштовних речей, такого, є метод мінімізувати ці видатки. Але ну, як так, що ці питання, я не знаю, чи не вперше там звучали в цьому кабінеті, розумієте? Я не кажу, що я є завтрашній, бо я вже такий напівчорашній, розумієте? Завтрашні люди повинні в перший день, не так, як я зробив це в 5,5 місяців, там, граючись там, своїми девайсами, а в перший день включити і сказати, що це таке? І вирішити це, ну, тому що треба втягнути себе в безпаперовий електронний процес, тому що завтрашні люди повинні зробити завтрашні процеси. Я завершую. Якщо ми говоримо про завтра, якщо ми говоримо про завтрашні парадигми, які повинні нас винести не на 0,3%, а 6-10%, це повинні бути завтрашні системи, завтрашні парадигми, які включають в себе завтрашніх людей, завтрашні структури і завтрашні процеси. Де вони є? Де вони є? Вони є. Більше, чим побутує думка також в деяких колах, що в країні нема мізків і в країні нема ідей. Та є мізки, є ідеї. Так кумедно говорити про 45-мільйонну країну, про те, що нема мізків і нема ідей. Є вони. До них просто ставитись потрібно, їх треба шукати, їх треба залучати. Вони не можуть висловитися з себе. Як і я, між іншим, перших там, будучи перші особливо тижні в тій ролі, я, чесно кажучи, ну, як я вже казав, кожне слово окреме розумів, речення я не завжди розумів.
Ось, це забирає час, їм, цим людям потрібно підтягнутися. Я просто запитую, тільки що вийшов зараз з спілкування з бізнесу, який я радий, що зараз буде більше часу на такі речі. Я кажу, хто вас підтримує в парламенті? На кого можете покластися? На кого можете покластися в майбутньому парламенті? Хто? Хто пообіцяє вам, що ми змінимо ставлення держави від ворожого на розвиткове до бізнесу, на розуміння, що підприємницький талант в країні є обмежений. Не треба його відволікати на дурниці різноманітні, бюрократичні, паперотворчі, я вже не кажу там корупційні, якісь інші. Тому що цей бізнес повинен вигравати глобальну конкуренцію. Це в цьому його головна задача. І таким чином створювати робочі місця. Кожну секунду, яку ми відтягуємо на себе, ми відтягуємо увагу цього бізнесу. Поляк сидить і думає, як йому виграти глобальну конкуренцію, створивши пробивний, просунутий продукт чи послугу. Американець думає про те, як зробити просунутий продукт чи послугу. Кореєць думає, як зробити просунутий продукт чи послугу. Українець сидить і думає, як йому відбитися від листа щастя, який йому прислала Державна фіскальна служба. Чи там інший, чи якась інспекція. Тому що нейметься їм. Між іншим, також, я повинен це визнати. З жахом ми дізналися, що кількість перевірок за останніх там, поки ми їх не припинили і не зупинили, виросла за останніх за 5 місяців між березнем і червнем. Тому така достатньо жорстка реакція. Зупиніться, люди, дайте цим людям можливість подихати. Хто це продовжить? Тому що це діє до 1 січня. Хто це продовжить? Далі, яка політична сила скаже, ми гарантуємо, що не буде винятків з закону про державні закупівлі. Там є зараз 10 винятків з самого початку. 11-й був для Міністерства оборони на закупівлю зброї. Спрощена система. Все решта є від лукавого. Кожного дня, кожних 3 дні, якщо так бути чесним, ми блокували одну ініціативу, тобто в тиждень одну-дві ініціативи. Ініціативи, як ви розумієте, я це дуже так, я підбираю слова. Давайте ми зробимо малесенький, такий отакий, малесенький виняток для такої стратегічно важливої галузі. І там де список. У мене практично всі галузі в мене вже в портфелі є. Хто скаже, що наша сила цього робити не буде? Хто скаже, що у нас немає грошей зараз на підвищення соціальних зобов'язань? Зараз нема. А хто скаже бізнесу про те, що у нас один працюючий на одного пенсіонера? На відміну, між іншим, від Європи, там трошки інша ситуація. Тому що популізм може бути двоякий, він може бути і в сторону соціальних видатків, але він може бути також і в сторону бізнесу, про те, що там без податків, не буду зараз називати, там поруч є деякі варіанти. Ось, це популізм, розумієте? Я хочу прикластися, я завершую тим, що я б думав, я розумієте, що я думав не тільки вчора, вчора був виник привід. Я думав, що це нормально, ви, напевно, завжди думаєте, де є найбільш ефективне використання мого часу і тих обмежених ресурсів, інтелектуальних, інших, які у мене є. В підписанні двогодинному, трьохгодинному цієї папки паперів, які більшість з них, вони нічого не додають до росту 6-10%. Колись буде час, я не хочу зараз бути час. Я зрозумів більш-менш, як ця система працює. А давайте поміняємо кому. Ні, давайте ми спочатку запитаємося вищестоячих, чи можна зробити оцю річ. Пішло подання на всі органи. Кажуть, можна. Добре. Зробили. Тепер давайте ще раз відправимо на всіх, чи вони погоджуються. Не всі погоджуються. Давайте узгоджувати. Узгодили. Начебто погодили. Ні, тут ще є, треба поміняти. Я реально кажу, кому там, чи там якесь. Давайте ще раз це погодимо. І в папці 24 часом треба ставити підписи. Перехід на електронну систему, один електронний підпис, який я, між іншим, ми навіть розробили. Я на якомусь лептопі його заніс, потім цей лептоп забрали, я його більше не бачив. Мені сказали, підпис, ми вам принесемо, більше не приносили. Завтрашні процеси вимагають завтрашніх структур, які в свою чергу вимагають завтрашніх людей. Я і далі буду продовжувати роботи, працювати над цим. Я над цим в Україні працюю з 96-го року приблизно. Між іншим, радий бачити
декілька наших колег, але я також хочу сказати про те, що нас треба більше. Тобто вони одні, як і я, не зможуть створити завтрашню систему. Тому, знову ж таки, розмова з бізнесом, розмова з суспільством. Хто це зробить? Хто це зорганізує? Хто це впровадить? Це дуже важлива річ для того, щоб ми нарешті вийшли на ту траєкторію, на якій є Польща, на якій є Туреччина, на якій є Південно-Східна Азія. Тобто це можливо, але воно вимагає інших парадигм, які я хочу присвятити решту свого завтра. Дякую. Дуже дякую, пане Павло. У нас є декілька запитань. Пане Павло Володимир-Вербяний, Bloomberg. У мене два запитання. Перше, все ж таки, які би ви свої досягнення на посаді міністра економіки відмітили за той період часу, короткий, який ви провели на цій посаді? Ну і все ж таки, що стало останньою каплею? Тобто, ну, ви багато проблем перелічили, чи хто так, тобто, але все ж таки, чому саме зараз ви таке рішення прийняли? І ще третє запитання додам, вибачте, кого ви хотіли бачити своїм наступником? Дякую. Важно конкретне прізвище. Перше, давайте ще раз точково. Я намагався цього торкнутися, але я точково скажу. Міжнішим, я також зразу преамбулою скажу, всі ці речі є командними досягненнями. Команд, без сумніву. Тобто, тому що я думаю, що багато людей може образитись, коли я зараз цей список прийду. Бо, наприклад, коли я скажу закон про державні закупівлі, якби він не був внесений прем'єр-міністром на засідання Верховної Ради, він би ніколи не був би проголосований. Ну, тим не менше, там було багато нашої роботи. Закони про стандартизацію метрологію, ряд законів, які пізніше також прийшлося допомагати в затвердженні і навіть в підписанні. Навіть той самий закон про вищу освіту, очевидно, що він писався не нами, але якщо по-чесному, так, між нами кажучи, мені подали пропозицію на ветування цього закону. Куди? Тобто це, розумієте, це бюрократична робота, про яку я написав в Фейсбуці. І тоді я також розумію, що багато людей тоді задавали питання, чим там міністр займається. От такими речами, от таким виловлюванням от таких от речей, де ми на погодженні, це є добре, Міністерство економіки, де треба було займати правильну позицію. Між іншим, також, оскільки цих документів було достатньо багато, я не впевнений, що всюди вдалося цю правильну позицію зайняти. Продовжую далі. Значить, це з тих, що прийнятих, з тих, які лежать зараз на столі, лежить опрацьовані пропозиції по податковій реформі, по дерегуляції, про спрощення ведення бізнесу, про скороченню кількості і функцій контролюючих органів, там в першу чергу лідером цього процесу був віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, і реструктуризація міністерства з готові пропозиції, яка веде за собою теж готові пропозиції по посиленню, просуванню експорту в країні. Ці речі готові, їх можна фактично брати і впроваджувати. Що стало, чому це сталося вчора? Ну, я не погодився я вже про це говорив також, повторюся. Я все-таки стою на думці, я наполягаю на ній, що керівник вносить своїх кандидатури на своїх заступників. Керівник вносить кандидатури на своїх заступників. Я сьогодні, коли зустрічався з керівниками департаментів на виході вже з міністерства, хронологічно на виході, це було в кімнаті колеги міністерства, але я кажу, нагадайте мені ще раз, бо я, дивіться, я перебирав вчора в пам'яті, бо я думаю, знаєте, може це карма зі мною так зіграла, може я з вами так робив, тобто що, чи я комусь з вас нав'язав якогось заступника? Ну ніби ні. Ніби ні. Тобто, чому, що я міняв, там, очевидно, що я змінював керівників департаментів. Цей принцип, він повинен бути чітко впроваджений, бо інакше він ламає управлінську логіку будови організації. Тому що тоді, розумієте, якщо нам приходиться працювати вдвох з людиною, з якою, ну, там є один до одного питання, так ви розумієте, що ми просто весь час будемо витрачати на запитання один до одного. Ось. І я також пропонував вчора, що давайте обговоримо це. Та в мене є питання. Давайте обговоримо. Я не є категорично проти тієї чи іншої кандидатури, між іншим. Не є. І не був. Я був проти принципу і проти ідеї з голоса вирішувати це вчора. Давайте обговоримо це. Там є питання.
Третє ваше запитання. Я... Ви знаєте, що ви можете задати питання, я відповім тоді на ваше запитання. Я вже почав відповідати на третє запитання. Тут у мене буде легка, проста відповідь. Я не маю права говорити. Зараз я передав свої повноваження, там ще треба подивитися точно, щоб це було юридично вивірено першому заступнику, який зараз є. Треба розуміти, що вибори, розумієте, в листопаді, якщо вибори будуть оголошені, звичайно, що новий парламент, нова коаліція, швидше всього новий уряд. Міністра економіки в країні є кандидати, є. Тобто я в 45-мільйонній країні є, можна знайти достатню кількість кваліфікованих людей, я б сказав, навіть більш достатньо кваліфікованих на цю посаду. Я справді вносив, вже відповідаючи на ваше запитання, я вчора вносив кандидатуру Юрія Буци на заступника міністра по євроінтеграції. Значить, я мушу, напевно, кілька слів все-таки присвятити тому, щоб відповісти, прояснити, як цей процес був. Був оголошений конкурс. Абсолютно правильна річ. Між іншим, правильна річ, завтрашня річ, конкурс. На цей конкурс подалося в нашому випадку 40 людей. Правда. Юрій Буца, очевидно, був в цьому списку також, як і ще троє кандидатів, яких я подавав на засідання Кабінету міністрів. Була створена комісія в міністерстві, якщо мені не зраджує пам'ять, головою цієї комісії був Валерій Тезович П'ятницький. І по завершенню цієї комісії висновок був, що немає адекватного кандидата. З двома з кандидатів, які я подавав, Юрій Буцей, Шемякін, я не пригадую точно, як його звати, вони не змогли приїхати до Києва. Тобто, ну, обидва були за кордоном в цей час, і в той день, коли було призначено там розмова співбесіда, їх не було. Тобто про них було сказано, напевно, читаючи їхню біографію, що немає адекватних кандидатів. Ну, а інших було прослухано. Яріна Катерина, якщо я не помиляюся, з Донецька, її було заслухано, тобто вона з цього списку, який я пізніше подавав. Я взяв цей список і ще раз продивився біографії людей. Я кажу, ну я не знаю, я бачу тут цікавих людей. Я бачу тут цікавих людей. З Юрієм Буцом ми були знайомі, давно працює над ідеями економічного розвитку, дерегуляції, реструктуризації міністерства, ще опрацьовуючи інші варіанти там адміністративних реформ. А зараз, між іншим, якщо я не помиляюсь, він є радником Володимира Гройсмана також. Я подав 4 кандидатів на засідання Кабінету міністрів, двоє не змогли приїхати, залишилися Юрій Буца і Катерина Яріна, вони двоє виступили. І Кабінет міністрів зробив рейтингове голосування, як і в будь-якому іншому випадку, за кого би, ну, кого б вони порекомендували призначати. Це було, я так розумію, тиждень чи два тижні тому. І в даному випадку це був Юрій Буца. І відповідно, що керуючись, зокрема, цим голосуванням, я вчора вніс його вже, я надіявся, на завершальне погодження, на завершальне схвалення. Ось. Інших кандидатів я не вносив. Я зауважу також, тут одна дуже важлива річ є. Крім того, що мене принцип, конкурсний принцип і меритократичний принцип цікавить значно більше, ніж та чи інша людина, мене також турбує і хвилює, і я це говорив багато разів, я в тому числі відстоював той факт, чому не варто створювати, так як пропонувалося раніше, Державну службу торгівлі. Мене хвилює, щоб торгівельна політика була активнішою, ніж зараз. І щоб головний переговорщик України був сильною, потужною постаттю, з сильними повноваженнями. За прикладом, я погоджуюсь в даному випадку з прем'єр-міністром, за прикладом US Trade Rep. Майкл Фроман зараз є таким представником, я мав честь не зустрічатися в Вашингтоні. Ну, практично весь ряд останніх представників торгівельних Сполучених Штатів – це яскраві особистості. Нам потрібні такі люди. Ну, але така людина не одна в країні. Ну, я відмовляюсь погодитись з фактом, що це одна єдина людина на 45 мільйонів володіє такими якостями. Я погоджуюсь, що, можливо, там треба було зробити коротший конкурс. Як мінімум, там треба було зробити розмову. Це питання навіть не стояло в порядку денному.
я ще зауважу, що нам, я радий, що нам вдалося все-таки втримати ці функції на необхідному рівні. Тому що яка проблема? Державна служба торгівлі є непогана ідея, але проблема в тому, що на відміну від американських законів, де є офіс торгового представника, у нас служба не має права розробляти політику. Ну, згідно з нашим законом, вона може тільки реалізовувати. Тобто це зразу зниження статусу раз. Ну, відповідно, ви знаєте, там керівник служби – це є одна річ, заступник міністра, міністр – це інша річ. Ось. Тому я навпаки наполягав, що давайте піднімемо статус для того, цього офісу, для того, щоб він міг і мав можливість зробити активну українську торгівельну політику, і Україна мала потужного, гідного, компетентного представника на своїх переговорах, до якого будуть звертатися з повагою, з пошаною того, якого заслуговує країна. Дякую. То телеканал Інтер, Катерина Лисенко, уточніть, це через Буцу чи через П'ятницького? І вас, ну, наприклад, не бентежило те, що він син замміністра оборони? Чи це питання? І друге, де ви зараз себе бачите? Ви зараз вже політологи не прогнозували, що ви на вибори будете йти з якоюсь політичною партією. Де ви себе бачите в найближчі 2 місяці? Дякую. Дякую. Значить, дивіться, я справді вчора встав і вийшов. Це сталося після обговорення питання про заступника міністра Дефісу, торгівельного представника. Тобто тоді, коли було обговорення вже заступника міністра з питань європейської інтеграції, на жаль, я вже не був в кімнаті. Про те, що значить, хто в кого батько і там які є родинні зв'язки, я реально дізнався від одного з колег вже на кабінеті міністрів. Тобто я чесно кажучи, от знову ж таки, от я не знаю, чи це завтрашній погляд, чи це вчорашній погляд. Ну я не звертав на це увагу. Я дивився на людину. Я все-таки думаю, у нас не 37-й рік. Я дивився на людину. Ось. Я дивився на її його здібності. А хто батько в цієї людини? Ну, цікаво. Знаєте, там в деяких українських регіонах там прийнято питатися майже там друге питання там після «Добрий день, а ти чий?». А? Ну, може, це в нас трошки залишилося, то я з поваги. Це все-таки вчорашнє, напевно, так? Завтрашнє – це треба дивитися на досягнення, вміння і здібності цієї людини сьогодні тут. Мої плани. Ну, дивіться, все сталося настільки швидко, що я, чесно кажучи, я формую плани, і вони, звичайно, залежать від того, як буде розвиватися ситуація, який буде попит. Я, між іншим, я не планував бути міністром, так, тобто я не планую бути народним депутатом. Я вам скажу також, чому. Залежить, яка буде структура і які будуть процеси, розумієте? Тому що якщо знову ж таки в нас зараз будуть лідерські, вождиські партії, де рішення про голосування буде або однією людиною в залі по, значить, вказівці з відомих кабінетів, то я буду набагато ефективніший, ну, в багатьох інших кімнатах, залах, полях і цехах там, і в інших місцях. Тобто там є багато людей в країні, які натиснуть правильну кнопку. Розумієте? Тобто тут теж дуже важливо, хто є ця сила, з якими принципами вона йде. Я потестую, я думаю, що це одна з таких з думок, ідей, ну, подивитися, яка буде реакція суспільства на ці ідеї, про які ми зараз говоримо. Негативна – одна історія, позитивна – інша історія. Подивимось. Добре, тобто подивимося, як воно буде, як буде йти. Оскільки все це політичне зараз життя розвивається достатньо швидко, я думаю, що відповіді будуть знайдені достатньо швидко також. Я просто ще раз наголошую на тому, що я це роблю не тому, що я виходжу на оцю там політичну передвиборну стежку. Я хотів бути серед людей і пояснювати навіть не тільки економічну політику уряду, а пояснювати також, що повинно бути зроблено. І я радий, що в мене зараз буде, я так розумію, більша можливість для цього, тому що це потрібно. Між іншим, я також наполягав і наполягаю на тому, що комунікація – це половина роботи завтрашнього міністра. Я вважаю помилковою думкою, що міністр повинен бути чистим технократом, який проводить наради і підписує папери. Я думаю, це вчорашня думка. В госплані воно могло бути так. В 21 столітті з соціальними медіа, з тим, що до суспільства є один крок, уряд повинен бути комунікатором. Міністри повинні бути комунікатором.
Не повинні... Причому комунікаторами не тільки в одну сторону, що ось ми прийняли оце. А що ви думаєте? Які є ваші думки? Які є ваші ідеї? Які є ваші пропозиції? Я радий, я продовжую сьогоднішній там свій план, який формувався декілька тижнів тому. Розмова з бізнесом сьогодні зранку була саме така. Ось є quick wins, ось є швидкі перемоги, які можна отримати в податковій реформі. В 5-й годині, я надію, що ще залишилася зустріч, я як мінімум залишив її в календарі, з реанімаційним пакетом реформ, РПР, з яким ми активно співпрацювали останні 5 місяців. Ця комунікаційна функція є критично важлива, і я хотів би збільшити час на її проведення. Документи підпишуть інші. Там є кращі спеціалісти, ніж я, підписувати документи. У нас ще два запитання. Радио «Голос Америки», Узбекистанская служба. Господин Шарумов, известно ваше заявление о намерении создания свободной торговой зоны между Украиной и Узбекистаном. Что можете сказать об этом проекте с учетом последней ситуации и нынешней, можно сказать? Спасибо. Мы где-то не досмотрели версии, которую эта новость принимала. Потому что на самом деле... В первичной версии мы встречались с послом Узбекистана, и он говорил о том, что, что уже, значит, Узбекистан либо разрабатывает, либо уже есть зона свободной торговли с СНГ, с которыми у нас пока еще есть отношения. И когда уже будучи здесь, меня спросили, так, ну а что происходит, о чем идут разговоры, я сказал о том, что идут разговоры, которые, собственно, должны идти, об открытии других рынков. Каких? Я говорю, Европейский Союз открыт. С Канадой возобновляются переговоры. Я говорю, в Центральной Азии тоже есть, был разговор, я сказал, был разговор. А мне сказали, а кто это Центральная Азия? Я говорю, ну посмотрите по расписанию. Ну, все остальное вы уже знаете. То есть, смотрите, так или иначе, шутки шутками, но серьезность состоит в том, что я, кстати, кто бы ни был торговым представителем Украины, это очень важная должность, нужно продолжать открывать рынки. Это во-первых. Во-вторых, что нужно делать? Не надо настраивать против себя международные торговые организации. Они играют за некоторыми правилами. Там есть какие-то... Ну, какая-то культура поведения. Там можно, конечно, там нужно отстаивать свои интересы и где-то, возможно, в чем-то идти, ну не против правил, но как минимум настойчиво защищать свою позицию, но не надо рушить торговый порядок в мире. Это очень важно, потому что потом, если когда страны видят, что ты хороший игрок, они готовы тебя поддержать. Если они видят споры против себя, ну, например, по продукту, экспорт которого из Украины есть ноль, и там этот спор поддержали еще три страны, не первого порядка, скажем так, то там вопросы просто возникают, да, и улыбки возникают. И я видел эти улыбки, я отвечал на эти вопросы. Да? То есть вот здесь нужна... Настойчивая работа в интересах украинской экономики по открытию других рынков и по созданию друзей, а не врагов в международных торговых, организациях. Спасибо. Богдан Хліманенко, Forbes Україна. Павло Михайлович, ви справді дуже багато приділяли уваги комунікаціям. Ви були найпублічнішим українським міністром. Чи доводилося вам рахувати, скільки інтерв'ю ви дали на посаді міністра? Це перше запитання. Скажіть також, будь ласка, як ви оцінюєте роботу митниці і податкової служби? Чи координувала Мінекономіки свої дії разом із цими структурами? І останнє, в яких стосунках ви тепер залишитеся із прем'єр-міністром? Дякую. Перше питання. Я не рахував, скільки я давав інтерв'ю. А повірте мені, було легше порахувати, скільки я не даю інтерв'ю. Тому що... Смотрите, воно залежало від ситуації в країні. Коли розгорталася кримська ситуація, зважаючи на там, певні лінгвістичні дані, ну, і це причому відбувалося виключно по вечорах, з 7 до десь 10 вечора я проводив час тут, колеги знають, спілкуючись з іноземними
деколи 15-ї, з іноземними засобами масової інформації. Тому що ну, нам потрібно було, я не можу сказати, вигравати інформаційну війну, ну як мінімум захищати себе в потужній інформаційній війні, яка велась в цей час. І якщо я міг, знову ж таки, додати своїх скромних 5 копійок в цей процес, я вважав своєю відповідальністю це зробити. Подібна річ відбулася, коли відбулася трагедія з MH17 рейсом. Крім того, знову ж таки, ви знаєте, що я більше ніж 3 роки прожив в Малайзії. Міністр внутрішніх справ, який був близько тижня в Україні, це мій хороший знайомий з Малайзії. Я знав приблизно, якими словами, ну, знаючи ту культуру, знаючи, маючи багато контактів в тій країні, я приблизно знав, якими словами я можу звернутися до співгромадян до громадян цієї країни. Тому що, ну, очевидно, що перша новина, яку вони дізнаються, це в небі України. Ми то знаємо пізніше, більш-менш вже точно знаємо, що сталося. Ось, але перша новина, в небі України сталася ця трагедія. Знову ж таки, я вважав своїм абсолютно критичним обов'язком відкласти там підписання паперів в 7-й вечора і комунікувати. В спокійніші часи, в мене правило було десь приблизно, ну, грубо кажучи, мені здається, що це є одне інтерв'ю в тиждень. Бо це не було насправді так багато. Ось, запитів було, може, 3-4 інтерв'ю в тиждень. Тобто іншим 2-3 я їх або переносив, або відкладав. Ваше друге питання, я третє пам'ятаю, а друге питання? Митниця і податкова служба. Ні, митниця і податкова служба, вони знаходяться в відданні Кабінету міністрів, і очевидно, що значно ближче до Міністерства фінансів. Це не тому, що я хочу дистанціюватися від них, важливі дуже органи, але ну, очевидно, що вони логічно і природньо є значно ближче до Міністерства фінансів і до Кабінету міністрів. Ми співпрацювали, ми спілкувалися, в тому числі над податковими ініціативами, коли ми працювали з Ігорем Білоусом, ми спілкувалися достатньо в ті вечори, знову ж таки, бо це вечорами ми сиділи в цій кімнаті, разом вже зводячи наші пропозиції. Ну і поза тим, навіть в цьому залі ми були, коли говорили про електронне адміністрування ПДВ, ми були з ним разом. Я, якщо чесно, я признаюся, я його витягнув сюди. Кажу, Ігор, треба комунікувати ці речі. Більше, от в комунікації також, от ви мене запитуєте про інтерв'ю. Я радий, що я зробив селекторний відеозв'язок. Анна Дерев'янко там була з Європейської бізнес-асоціації. Ну, вона була фізично в залі, а ще був в Дніпропетровську, Одеса, Харків, мав бути Львів, але якісь проблеми з зв'язком було, на жаль. І там я більше дізнався, Ілля Несходовський також був в Києві, про те, що там є питання, там ми не полегшили, так виглядає, за їхніми словами, ми не полегшили адміністрування. Тобто ми, може, перейдемо його електронно, але там ще потрібно вивчати сам процес і мінімізувати точки болю, так звані, ті точки дискомфорту. Я попросив своїх колег у відділі фінансової політики дуже, дуже прискіпливо сісти, фактично сісти з ПДВ-платником і пройти цей процес фізично. Тобто, як це має бути. І подивитися, скільки там реально операцій. І там насправді справді багато операцій. Мені вже поклали викладку на одному слайді. Там більше операцій, ніж би воно мало би бути. Тобто, моє розуміння, там, скажімо, електронних систем є значно простіше в вимогах, ніж те, що є зараз. Тобто є робота. Ось, тобто ця комунікація, розумієте, ці інтерв'ю, тож також важливо, які питання задають, яким тоном задають. Тобто, я деяку інформацію отримував, з інтерв'ю отримував таким чином поїздки по країні. Багато що давали, тому що це також розмова з людьми, розмова з бізнесом. Щодо прем'єр-міністра, я не знаю, які у нас будуть взаємини. Я не думаю, що це для нього чи для мене є важливий фактор. Для країни, я скажу, моє глибоке переконання, це найкращий прем'єр-міністр, який був в історії України, без сумніву. Я бажаю, вчора, пишучи йому про те, що я подав заяву про відставку, я, між іншим, міг би цього і не робити, тому що, в принципі, заява подається в Верховну Раду, я написав цю заяву, але я вважав, знову ж таки, своїм ну, управлінським обов'язком повідомити про це свого безпосереднього керівника. Я написав листа Арсенію Петровичу про те, що я подав цю заяву, і написав, дякую, бажаю успіху. Я саме з таким ставленням, я йду далі по життю з таким ставленням. Я дякую Арсенію Петровичу за цю можливість і бажаю йому успіху. Дякуємо дуже, колеги. Дякуємо дуже, Павло. Дякую. Дуже сподіваємося, що твій важливий голос буде залишатися з Україною і працювати далі на Україну. Дякуємо дуже.